Слава Україні, пані та панове! Дякую, що ви з нами. Сьогоднішня тема розмови – відгомін цього скандалу, штучно створеного у канадському парламенті. Йдеться про те, як юдейська спільнота Канади ополчилася проти нашого дивізійника пана Ярослава Гуньки. Це вже обговорили неодноразово і багато хто, і звісно, що українське суспільство чекало на реакцію перших осіб нашої держави. Тому що скандал зачіпає святая святих, нашу історичну свідомість і історичну пам'ять. Жодна сильна нація своєю історичною пам'яттю і історичною свідомістю не торгує. Сильна нація аналізує свою історію винятково крізь свою національну оптику. І її найменше обходить, що про неї кажуть сусіди. Вона виростає із власних потреб і винятково з власного національного аналізу. Це те, що ми не скажемо про представників нашої державної влади. Отже, як зреагувала наша влада на те, що зумисно було інспіровано юдейськими колами Канади, а потім до них доєдналися певні кола Польщі? Яка логічна злучка? Точно така сама, яка відбувалася тривалий час, 1 січня, коли Україна виходила зі смолоскипною ходою, аби вшанувати пам'ять Степана Бандери, людини, яка воювала проти нацистського режиму, проти московського режиму і проти польського режиму. Тепер зрозуміло, чому саме представники тих спільнот напали на пана Ярослава Гуньку. Отже, що сказала наша прекрасна влада, яка була реакція, зокрема, пана Єрмака, очільника адміністрації президента. Коли його запитали про те, як він оцінює цей скандал, зумисне створений, звісно, що на догоду дикої Московії. У першу чергу було абсолютно логічно, що реакція повинна була бути від приймаючої сторони. Ну, панові Єрмакові треба обов'язково брати додатковий курс з культури української мови, зокрема синтаксису, аби висловлюватися правильно. Я бачу, що англійською мовою він говорить краще, ніж українською, так? В українській мові немає дії прикметника «приймаюча сторона». Далі вона теж була. Пролунала заява прем'єр-міністра Трюдо. Ми не контролюємо і не мали можливість контролювати, кого запрошують у парламент. Далі, це не наша юрисдикція. Я думаю, що наша позиція і так зрозуміла. Запитання, як зрозуміла? Кому зрозуміла? Думаю, ви всі бачили результат. Людина, тобто спікер парламенту Канади, визнала свою помилку. Тобто наша влада в особі Єрмака абсолютно стала на бік некомпетентних людей, які повелися на заяву юдейської спільноти Канади і до цього долучилася Польща, не захистивши свого громадянина, не захистивши українця, який у лавах німецької армії боровся проти дикого московського ворога. Це означає, що ці люди, які не захистили української честі, абсолютно не знають української історії, абсолютно перебувають в полоні московських міфів, абсолютно живуть за сталінськими підручниками. На дворі 21 століття. На дворі йде страшна московсько-українська війна, а нашу українську історію оцінюють з позицій московських інтересів і з позицій абсолютно чужих держав і абсолютно чужих етнічних спільнот, які дуже часто з огляду на нашу історію були абсолютно ворожими до нас і є. Але з Єрмаком, мені здається, все зрозуміло. Як він тут сказав? Він тут сказав, що наша позиція і так зрозуміла. Отже, з ним нам також все зрозуміло. Я не знаю, чи пан Єрмак читав поважну монографію, хоч би якусь, про дивізію Галичина. Можу навіть одну із таких монографій вам показати. Вона дуже велика за обсягом і, очевидно, не під силу прочитати нашій з вами владі, а, можливо, наша влада найняла би собі якогось учителя, який би зробив конспект цієї грандіозної праці Ігора Іванькова, де йдеться про історію дивізії Галичина. Це не тільки одна така грубезна монографія. Є
і ще одна книга із цієї самої серії. Тобто, як казав Тарас Григорович Шевченко, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість була би своя. Але, очевидно, вчилися ви з совєтських підручників, фінансованих, зрозуміло, з якою метою. Отже, з Єрмаком все зрозуміло. Але в нас є ще один дуже цікавий експерт з питань дивізії Галичина, яка не була визнана на Нюрнбергському процесі співучасником нацистських злочинів. Також у нас є рішення комісії Дешена за цікавим збігом обставин також у Канаді, де жоден із дивізійників, де не було доведено причетність жодного із дивізійників до якихось каральних акцій, які здійснювала німецька поліція. Так от, я маю на увазі думку ще одного, так би мовити, експерта із історичних питань, який так розуміється на українській історії, напевно, як я на математиці. Отже, маю на увазі такого собі Дробовича, який очолює Інститут національної пам'яті. Українцям катастрофічно не щастить із очільниками Інституту національної пам'яті, бо перед тим був такий собі Вітрович, слуга партії «Європейська солідарність», який також нам розповідав, що дивізію Галичина не слід трактувати як рух, який воював за незалежну українську державу. Очевидно, цей історик також має серйозні проблеми із пізнанням української історії. Так от, що каже про це Дробович? На мою особисту думку, МЗС України не мало би на це реагувати. Чуєте? МЗС України не має реагувати на те, як цькують українця, тільки за те, що він намагався використати німецьку армію, німецьку зброю, щоб захистити українську державу. І українське МЗС не має на це реагувати. Уряд Канади дипломатичними шляхами вибачився перед урядом України. І будь-який коментар з нашого боку – це така, м'яко кажучи, додаткова постановка союзників у незручну ситуацію. Тобто думають про союзників, а не думають про її величність людину – воїна, якому 98 років. Ми зараз почуємо і його слова. Вони і так в цій ситуації вибачилися і понесли великі репутаційні втрати. Це хто поніс? Ну, понести можна подарунки свої кохані, втрати не можна нести. Дробович, вам би також треба було курс культури мови прослухати. Запрошую на свої курси з української мови. Репутаційних втрат можна зазнати. Це хто зазнав репутаційних втрат? Репутаційні втрати зазнали лише ті, хто цей скандал організував. А цей скандал організувала одна громадська сила, представлена в Канаді, я вже її називала. Отже, мені здається, що не дуже мудро знову це питання піднімати. До речі, питання не піднімають. Питання порушують, а підняти можна те, що впало, тим паче на дипломатичному рівні. А далі взагалі вершина. Останні роки Інститут національної пам'яті, каже Дробович, практично не мав фінансування на реалізацію проєктів. Ми свого часу спільно з Українським католицьким університетом, дійсно, а з ким ще можна видавати літературу, яка не має національного стрижня? Тільки з католицьким університетом. Видали книгу, яка роз'яснює контекст нацистської окупації і життя, наприклад, Андрея Шептицького в німецькій окупації. Я впевнена, що там, напевно, йшлося про те, як Андрей Шептицький рятував відому етнічну спільноту, а наприклад, як Андрей Шептицький підтримував проголошення відновлення української держави на площі Ринок 30 червня 1941 року на чолі з Ярославом Стецьком і Степаном Бандерою. Цікаво, чи в тій книжці про це йдеться. І яку причетність до цього мав Андрей Шептицький, і як присутній під час цього акту відновлення української держави був Йосип Сліпий з благословення Андрея Шептицького. Я думаю, що в ідеологію УКУ і Дробовича такі концепти української історії не входять. Якраз на такі болючі теми, заявляє цей чоловік. А далі ще дуже важлива річ, що Інститут національної пам'яті наразі не отримує фінансування для досліджень та просвіти на такі теми. Ну, то, можливо, через те Єрмак так погано орієнтується в нашій історії, а також і вся українська влада. Далі, на такі теми, як період нацистської окупації України, тому установа не може підвищувати обізнаність суспільства в темах, які можуть викликати історичні дискусії. Тобто, ви уявляєте рівень падіння інтелектуальних інституцій в Україні, які кажуть, що вони не роблять просвіти в державі через те, що не мають грошей. Дробович, то я щиро дарую вам свої матеріали. Безкоштовно, пане Дробович, беріть їх і йдіть з тими матеріалами на канал «Єдиних новин».
Там я можу подарувати вам абсолютно безкоштовно свою програму, яка називається «Ген українців», про натхненника створення дивізії Галичина, видатного науковця, одного із засновників національної української географії Володимира Кубійовича, який пояснює в 50-х роках, для чого він цю інституцію створив. Це той видатний учений, пане Дробович, ви, очевидно, грошей на це не маєте, тому ви цього не знаєте. Той науковець, який створив унікальний проєкт – енциклопедію українознавства у 10 томах. Купіть собі цю енциклопедію. Там написано, що таке дивізія Галичина, чому її створювали і кому вона служила. Служила вона українській державі. Для цього не потрібно грошей. Потрібно просто сказати: Ірино Фаріон, надішли нам один том на букву Д, де я прочитаю про те, що таке дивізія Галичина. Далі я буду до вас надзвичайно добра. Я можу подарувати для вас, щоб ви показували це в єдиних новинах, ще один свій проєкт. Проєкт, який називається «Велич особистості». Там є студія про дивізію Галичина. Вона має понад 800 тисяч переглядів. Будь ласка, долучайтеся, подивіться. Вам не треба платити гроші Ірині Фаріон, щоб послухати правдиву інформацію про дивізію Галичина. Крім того, я показувала вже дві фундаментальні книжки, їх є не дві, а значно більше, від Ігоря Іванькова. Ця людина поклала усе своє життя на те, щоб розповісти правду таким, як ви, і таким, як сьогодні українська влада, так би мовити, про те, що означає дивізія Галичина. Ті всі дурниці, які ви виплітали в інтерв'ю журналістам, свідчать лише про одне, що ви не здатні своїми совєтськими головами вмістити правду про українську історію. А тепер надаю слово основній людині у цій страшній історії, яка свідчить про ідеологічну поразку нашої влади на міжнародній арені. Це реально ідеологічна поразка нашої влади на міжнародній арені. Йдеться про пана Ярослава Гунька. Якби я тільки знав, з чим мені доведеться стикнутися, я б не пішов до цього парламенту. Мені 98 років. Я стикнувся з такою ненавистю, що вам важко навіть уявити. Все, чого я хотів, це тихо покинути цей світ у колі своєї родини. А тепер я змушений буду їхати до своїх друзів, що у Південній Америці. Отже, на цю людину, яка ні перед ким, ні в чому не завинила, яку не засудив жоден суд, хоч його життя було під мікроскопом і на Нюрнберзькому процесі, і в комісії Дешена. Тепер ця людина змушена покинути місце свого проживання і виїхати до Південної Америки. А ось тепер ще один дуже цікавий штрих – світлина. Світлина, підписана рукою пана Ярослава Гуньки. Гайдельягер, хлопці з мого села, Урмані, Бережанського району. Я стою посередині. Клячать зліва. Порозкушуйте від цього слова «клячать». Так все казали в моїй родині, не знаю, як вашій. Клячати. Клячать зліва Кіналь Михайло, поляк, що зжився з українськими хлопцями. Після боїв під Бродами, а саме там воювала дивізія Галичина ніколи не воювала з союзниками, зі Сполученими Штатами Америки, Великобританією і Францією. Вона воювала винятково з московитами і воювала винятково на своїй території і брала участь винятково у фронтових діях, а не у всяких інших, як їй приписує юдейська спільнота Канади. Після боїв під Бродами цей поляк, який став другом українців, вступив, знаєте куди? До Української повстанської армії. І цей поляк загинув, захищаючи нас з вами, українців, 1946 року біля Бережан. Далі хто клячить ще? Кулик Іван загинув під Бродами. Тобто це свідчить про те, що пан Ярослав Гонька брав участь в обороні Львова. І завдяки тому, що там була дивізія Галичина, а саме 12 тисяч українських добровольців, львів'янам вдалося втекти і уникнути убивства від рук московитів, які наступали тоді на Львів наприкінці липня. Далі Каліщук Михайло після Бродів загинув в УПА. Тобто дивізійники абсолютно логічно після поразки під Бродами перейшли до Української повстанської армії.
Стоять зліва, фурдига Василь. Після бродів повернувся додому. А далі взагалі цікава історія. Згодом поїхав до Москви. Тож треба, ви уявляєте, що в голові цієї людини було. Де жив його брат, зголосився до Червоної армії. Дослужився до ранга лейтенанта. Воював проти японців. І таке навіть бувало. Тому треба досліджувати долю кожної, кожнісінької людини. Далі Ткачук Дмитро служив у чуті польової жандармерії у дивізії. Інші два з присілка. Я їх добре не знав. Ярослав Гунька. 2010 рік. Про що це свідчить? Він пройшов вишкіл у Гайделягері, полігон поблизу польського міста Дембиці. І найімовірніше брав участь у бою під Бродами. Який висновок з цього всього, шановне панство, ми можемо зробити? Що якщо ми не знаємо своєї історії, ми програємо на міжнародній арені. Ми перестаємо бути суб'єктом у міжнародній політиці. На похиле дерево кози скачуть. І тоді кожен з нас здирає шкіру на догоду своїм політичним інтересам. І останнє, що я рекомендую і Дробовичу, і Єрмаку, і всій українській владі. Якщо вам не вистачає грошей на пропагування української історії, то я запрошую вас щиро до перегляду мого проєкту «Ген українців». Я бачу, що ваші проблеми стосуються винятково воєнної української історії. У вас ж грошей на це немає, тому я вам пропоную безкоштовно, аби ви подивилися мої «Гени українців» про 8 генералів Української повстанської армії. Бо смію думати, ніхто, крім мене, системно не зробив про них телевізійних програм. Запрошую, пане Дробовичу і пане Ярмак, до перегляду студії про Романа Шухевича, про Володимира Кука, про Дмитра Грицая, про Олексу Гасина, про Дмитра Маївського, про Миколу Арсенича, про Івана Климова легенду і про 8-го генерала, бо про 9-го я ще не встигла зробити. До речі, навіть світлини цього 9-го генерала ми не маємо. Про Леоніда Ступницького. Знання нас звільняють від власних залежностей. А ви задемонстрували цілому світові, що ви катастрофічно залежні люди від думок абсолютно безглуздих представників інших держав. З таким безвольним розумом складно буде збудувати свою державу. Слава нації! І наближаємо нашу перемогу щодня силою знань про нас самих.